Сьогодні, вночі та зранку, ворожим вогнем знову накрили Нікопольський район. Вночі двічі ударили з градів. Випустили на житлові квартали Нікополя майже 50 снарядів. Постраждав 67-річний чоловік. Один приватний будинок знищено, кілька десятків пошкоджено. Є руйнування у семи багатоповерхівках. Уламки снарядів пошкодили школу, дитячий садок та кілька міських установ. На місцевому автопідприємстві ще згоріли два автобуси. До десяти пошкоджені. Виведені з ладу газогін та водопровід. На місці працюють фахівці. А зранку ворог знову атакував Нікополь вже двома крилатими ракетами. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих уточнюються. Всі фахівці працюють, є пошкодження електричної системи, все буде в Вся інфраструктура міста Нікополя працює, комунальні підприємства працюють по допомогу. Постраждалі від обстрілів можуть звернутись до міського кол-центру. Телефони зараз на ваших екранах. Олена Городецька, новини одинадцятого каналу.